Ну і саме про тарифи на електрику далі поговоримо з Костянтином Ущаповським, членом Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Пане Костянтине, вітаю вас, доброго ранку. Вітаю, студія, доброго ранку. Отже, з 1 червня тариф на електрику зріс із 2,64 гривень за кіловат до 4 гривень 32 копійок. Чому саме така цифра? Ну, ця цифра обумовлена тим, що Міністерство енергетики та уряд максимально розглядали питання, щоб забезпечити населення електроенергією, яка має найнижчу вартість. Ця електроенергія виробляється зараз такими державними компаніями, як НЕК «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Тому при розрахунку цієї ціни була взята собівартість вироблення електроенергії цими двома суб'єктами, додані транспортні тарифи і вийшли на величину 4,32. От так вираховувалася ця ціна. Пане Костянтине, до підвищення розглядався ще й варіант диференційованого тарифу за обсягом споживання до 100 кВт, включно і після. Чому від нього відмовилися? Які недоліки в цьому підході? Це пов'язано з тим, що коли один тариф встановлений, його значно легше адмініструвати, і це абсолютно виключає можливість маніпуляції і зловживань на місцях. Тому урядом було прийнято таке рішення, а для захисту малозабезпечених верств населення, ті, хто сьогодні споживають мало, предусмотрена система адресних субсидій, яка вирішить цю проблему, і незахищені верстви населення не замітять значного підвищення суми в платіжках. Тариф підняли, але відключення тривають. А чому це відбувається? Ну і чи можу я вас запитати, коли зменшиться дефіцит, коли цього варто чекати? Ну, я хочу сказати, що енергосистема України – це дуже складний організм. І на сьогоднішній день основне завдання енергетиків – не гаяти часу і використати всі можливі ресурси від допомоги, які надають нам наші західні партнери, до тих грошей, які зайдуть з тарифом, для того, щоб вже зараз, вже сьогодні розпочати і проводити ремонтно-відновлювальні роботи. Основна мета – підготувати енергетику до проходження осінньо-зимового максимуму. На жаль, той ефект, який дасть підвищення тарифу у вигляді надходження коштів, енергетики почують приблизно десь через місяць, коли прийдуть нові платіжки і люди почнуть їх платити. Тому відключення зараз йдуть виключно із-за того, що енергосистема України зазнала серйозних пошкоджень з боку агресора Російської Федерації. Максимально сконцентрований на тому, щоб зараз визначитися з об'ємами тих аварійно-відновлених робот і завершити їх до початку опалювального сезону. Енергетики всі працюють 24/7 і при умові ресурсу, який буде надходити, роботи будуть закуповуватися відповідне обладнання, і ми сподіваємося, що відключень стане менше, але це не произойде відразу з точки підняття тарифу. А ви згадали про зимовий період. Наскільки, хочу запитати, наскільки актуальним є заклик до українців про економію, і яка зима на нас чекає, на вашу думку? Я знаю, що всі мешканці України, всі громадяни України відчувають той натиск ворога на енергосистему України. Це новини, які не є приємними, але вони дуже часто лунають. Тому на сьогоднішній день підготовка до опалювального сезону є основним пріоритетом у енергетиків, і всі ресурси сконцентровані на тому, щоб цю подготовку не просто завершити якоїсь даті, а для того, щоб ця подготовка йшла, обладнання по мірі його відновлення включалося в роботу і енергобаланс нашої системи поліпшувався. Як розподіляться кошти, оці збільшені, які платитимуть українці вже, ну, напевно, за місяць? Який відсоток піде на відновлення електромереж, енергетичної інфраструктури загалом? Дивіться, ну, по багатьох причинах під час війни в енергетиці виникла так звана циклічна заборгованість.
На папері гроші якби є, але живих грошей нема. Тому зараз ці гроші, які будуть надходити від населення, вони будуть пропорційно розподілятися між усіма суб'єктами, які забезпечують як генерацію, так передачу і розподіл електричної енергії. І компанії отримують кошти для того, щоб оперативно закупити, провести відповідні процедури і поставити обладнання і матеріали, які необхідні для відновлення пошкодженої інфраструктури. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за цю розмову. Це Костянтин Ущаповський, член Національної комісії регулювання тарифів на електроенергію і комунальні послуги. Дякую вам. На все добре. Дякую. До побачення. До побачення.